Новини на телеканалі «Миколаїв», студії Валентина Гурова. Вітаю вас. Вчора в двох закладах освіти, школі номер 65 та 52, відбулись перевірки в рамках досудового розслідування, яке проводить управління по боротьбі з економічними злочинами. Перевіряли стан їдалень та продуктів перший заступник Миколаївського міського голови Володимир Криленко разом із начальницею управління освіти Миколаївської міської ради Ганною Личко. Першою перевірили школу номер 65. Зауваження завжди будуть до харчування. Водночас, ну, я спробував, мене нічого там не виявило, ніяких таких, що було там невкусно чи несмачне. Зрозуміло, що якщо б у нас було більше грошей, ми б зробили цю їдальню кращою. І зрозуміло, що той самий холодильник, я впевнений, що йому там років 20 тому холодильнику, ну, водночас там чисто в ньому. Зрозуміло, що треба грошей додати для того, щоб їдальня була краще. Ми ці заходи всі будемо робити. Говорить, саме із поставкою молочних продуктів знов виникли проблеми. Дав доручення сьогодні вже прийняти заходи з розірвання договору з цією фірмою, яка давала неякісні. Вже зараз ми юридично відпрацюємо. Я сказав мені до вечора, завтра, щоб були чітке рішення, що цього підрядника у нас тут не може бути в нашому місті. Перевірили стан їдальні, які понад 40 років. Продукти та скуштували їжу. Каша нічого. Каша нічого. Колбаса попробуємо. Якщо твердати, вони не їдять. Ні, каша нормальна. Розмазню. Ну, колбаса. Скільки на 100 кілограм колбаси? 121,70. Ну, на 120 гривень. Ну, вам нравиться на вкус? Ні, на 120 рублів. Звісно, краще було б за 500 купляти. Но. Я спробувала особисто рисову кашу, вона мені сподобалася. Чесно кажучи, в мене так само дитина 6 років, тому те, що я спробувала, це те, що не буде шкодити дитині. Знову ж таки, як мама, я можу сприймати все це виключно на свій смак. Тому, у свою чергу, ковбасу спробувала, те, що в цій школі було, то, в принципі, як для мене, мені здається, що діти повинні, не повинні, а з'їдаються. А вже ж мені хотілося, щоб на сьогоднішній день всі наші школи, в тому числі харчобоки, мали набагато кращий вигляд, щоб в них капітальний ремонт пройшов, щоб у них було нове технологічне обладнання, нові меблі. Початкова школа – це було 7 гривень 90 копійок, зараз 10 гривень. Ну, зрозуміло, що не вистачає. Зрозуміло, що батьки просять молочну, просять йогурти, фрукти, овочі. Цього не вистачає, зрозуміло, на такі кошти. Але ви бачили меню сьогоднішнє, завтрашнє меню. Це біток свини, це свекла, це яйце відварне. Ну, зрозуміло, що не цілий, а кусочок. Це каша ячнєва, це сік і кусочок хліба. Я так вважаю, на 10 гривень. Батьки задоволені. Ми спитали дітей та батьків, чи влаштовує їх їжа у шкільній їдальні. Я не приношу з собою їжу, я харчуюся у шкільній їдальні. Мені особливо подобаються страви, такі як макарони, картопляне пюре. Я частіше харчуюся з дома їжею, мені мама просто так каже. Але якщо не беру з собою їжу, я нормально навчаюсь, ну, їм в столові наші, нормальні там булочки, все добре. Ми навчаємось тут перший рік. Дитині подобається їжа. Вона схожа на ту, яка була в дитячому садку. Все влаштовує, їй тут все подобається, вона їсть. Тобі подобається їжа у їдальні? Що найбільше? Так. Все. Володимир Криленко говорить, перевірки у школах триватимуть протягом тижня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними у Житомирі загинув миколаївець. Офіцер Збройних сил України у званні майора впав з мосту у річку Гнило-5 і не зміг виплисти. Подія сталася на території Житомирського військового полігону. Чоловік перебував у Житомирі у службовому відрядженні. За участю судово-медичного експерта проведено огляд. Видимих тілесних ушкоджень не виявлено. Попередній висновок – смерть настала внаслідок утоплення. Тіло направлено для судово-медичного дослідження до Житомирського обласного бюро судмедекспертизи.
Поки що з'ясовуємо, це ситуація така трапилась. Військовослужбовець був у нас відряджений на іншу військову частину. І тому ми зараз ще з'ясовуємо обставини загибелі. Підтверджуємо, що наш військовослужбовець 235-го центру підготовки військових частин та підрозділів. На цьому завершуємо випуск. Наступний дивіться вже о 8:30. Передаю слово в студію «Нового дня».